Вітаю! З вами знову Юля, і я вже дуже хочу розказати вам про кіноновинки цього тижня. Поки весна ніяк не наважиться вступити в свої права, народ знову потягнувся в кінотеатри, а там-то і дивитися особливо нічого. Хіба що вам пощастить і ви знайдете в розкладі останній фільм Содерберга, або ж підете з дітками милуватися доісторичними пейзажами. Жанровий вибір дуже багатий, але кількість, як правило, не переходить в якість. Отже, наша прем'єра тижня – це трилер «Побічні ефекти». Цілком можна зрозуміти українські кінотеатри, які відмовилися від прокату зовсім не розкрученого трилера Стівена Содерберга, тим більше після його не дуже вдалого в плані зборів фільму «Зараза». Та навіть незважаючи на те, що його немає в прокаті ніде, крім пари київських кінотеатрів, це все ж таки прем'єра тижня. По-перше, якщо Содерберг стримає обіцянку і піде з кіно, цей фільм стане його останнім. По-друге, у цього фільму просто приголомшлива преса в США. Це і найкраще, що вийшло в 2013 році. І один з кращих постхічкоківських трилерів після самого Хічкока. І данина поваги Клюзо, і витринченість, і жах, і серйозний наїзд на фармацевтичні компанії. Загалом критики просто аплодують. З акторів особливо виділяють Руні Мара. Вона грає головну героїню, у якої від антидепресантів починають з'являтися побічні ефекти. Її чоловіка грає Ченнінг Татум, лікаря Джуд Лоу, колегу доктора грає Кетрін Зета-Джонс. За словами Пітера Бредшоу з The Guardian, Руні Мара зуміла показати жінку, яка і сама налякана, і здатна налякати нас одночасно. Незважаючи на сильні хічкоківські мотиви, фільм вважають дуже наближеним до драми і називають одним з рідкісних в наш час представником жанру неонуар. Цей улюблений жанр ранніх Скорсезе і Поланський і справді стає сьогодні знову актуальним. Впевнена, багатьом буде приємно зануритися в цю страшну і сумну атмосферу разом з таким майстром, як Содерберг, щоб потім, вийшовши з кінотеатру і вдихнувши свіжого повітря, сказати: автори, знімайте ще! Мультфільм «Сімейка Крутців». Сандерс відомий нам як сценарист і художник студії Дісней. Він працював над «Королем Левом», «Мулан» та іншими мультиками Діснею, а дебют у режисурі у нього відбувся з «Ліло і Стіч». У 2006 році Джон Лесетер звільнив його з посади режисера мультфільму «Американський пес». Його потім перейменували в «Вольт», а Сандерс влаштувався в DreamWorks. Це приблизно як перехід з Барселони в Реал, тільки хорошим аніматорам, власно, крім цих двох студій, піти нікуди. Його відразу пригрузили круцами, але потім перекинули на «Як приручити дракона». І тільки після виходу мультика про вікінгів Сандерс вже разом з Де Міко продовжив розробляти історію печерних людей. Про критику цього мультика сказати нічого, адже він ще ніде не вийшов і до недавнього часу стояв у прем'єрах на 21 березня. Але раптом виявилося, що круци у нас вийдуть на тиждень раніше, ніж в США. Причому сайти кінотеатрів ніяк не можуть визначитися, коли і як показувати цей мультик, і яким чином складати розклад. Тому шукайте добре і уважно. Особисто я покладаю на круців особливі надії. Сиквели DreamWorks вже добряче набридлі. І нова історія, причому про те, як примат ставав людиною, може бути дуже і дуже симпатичною. Головне, щоб не переборщили з дитячістю. Це сьогодні в моді. Комедія «Піймай шахрайку, якщо зможеш». Слухаємо музику. My milkshake brings over. We walk 500 miles to... Цю я знаю. Не вдарилась? Сет Гордон зняв ще один фільм з Джейсоном Бейтманом. За сюжетом головний герой виявляє, що якась шахрайка користується його банківським рахунком як своїм власним і рушає на її пошуки. Але там, звичайно ж, вже стоїть черга зашуканих. Кумедний на перший погляд сценарій в пресі лають за сумбурність і непослідовність. Втім, на талант Бейтмана і Маккарті ніхто не скаржиться, просто так вийшло. Тим не менше, збори у картини дуже і дуже непогані. Фільм уже зібрав 120 мільйонів при вчетверо меншому бюджеті, причому падіння другого тижня склало всього 20%. А це вірна ознака того, що публіці подобається і що сарафанне радіо працює. Щодо цього фільму, мені аж кортить знайти того російського розумника, який придумав придуркувату назву про товстуху і, відправивши його пішки в Америку, заставити вибачитися перед Мелісою.
До честі українських перекладачів, вони хоч і знають англійську на трієчку, але принаймні жінок не ображають. Романтична комедія кохання – це все, що тобі потрібно. В нас фільм йтиме, скоріше за все, саме під такою назвою, хоча переклад назви статської звучить як «Лисий перукар». Датчанка Сюзанна Бір, продукт фон-трієровської догми 95 та її найуспішніша представниця, після свого тріумфу з драмою «Помста» на Оскарі вирішила відкинути серйозність і зняти якусь мімімі мелодраму про любов дорослих дядь і тьоть. Ось так от, отримавши заповітний приз, такі високодуховні і гнівно-викривальні автори зривають маски і виявляються давніми шанувальниками Нори Ефрон. Історія у картини нехитра. Батьки нареченого і нареченої під південним кампанським сонцем і таким же південним місяцем знаходять любов і розуміння, підтверджуючи фразу Каті Тихомирової про те, що після 40 життя тільки починається. Кажуть, що цей мелодраматичний відступ у кар'єрі Сюзанни лише перепочинок, і суворі знову стануть суворими. Таймлес рубінова книга. Жанр – щось типу сутінок. Керстін Гір вирішила, що вона теж може, як Стефані Майер, і німецькі школярки отримали свою історію про звичайну дівчинку, яка раптом вирушає рятувати світ. Що особливо веселить в подібних книгах, так це те, що головна героїня чи герой, неважливо, не володіють ніякими особливими якостями. Такі собі звичайні школярі раптом виявляються носіями якоїсь супермагічного дарунка або родового прокляття суперсили, або щось таке. Загалом раптом і раптово, не докладаючи жодних зусиль, вони виявляються просто офігенно крутими. Ця спекуляція на мрії підлітків про халяву просто розчулює. Романи з трилогії Гір називаються «Червоний рубін», «Синій сапфір» і «Зелений смарагд». Слово «таймлес» – це вже продукт травлення місцевих перекладачів. Втім, навіть воно не врятувало кіно від гучного провалу. Фільм не подобається ані німцям, ані нашим критикам. Хіба що шанувальники літературного першоджерела будуть задоволені, але їх у нас не так вже й багато. Фільм жахів «Останнє вигнання диявола. Друге пришестя». Ой, це якийсь ге, про який говорити не хочеться, сама тільки назва чого варта. Тому переходимо до наступного фільму. Бойовик «Невловимі». Ті ж це невловимі, скаже освічений кіноглядач, це ж «Червоний світанок». І буде абсолютно правий, тому що це дійсно рімейк фільму Джона Мілліуса про вторгнення СРСР в США, якому протистоїть партизанський загін американських школярів. Молоді Патрік Свейзі і Чарлі Шин, звичайно, боролися з комуністичною нечистю не поодинці. Їм допомагали ВМФ, ВПС, армія США, ще хтось. І вони, звичайно, перемогли цих неандертальців і прогнали їх в рідну Сибір. Але ж то був 84-й рік, і можливість вторгнення була не просто гіпотетичною. В американських штабах її всерйоз розглядали і мали на цей випадок навіть якісь контрзаходи. Рімейк же з самого початку був приречений на провал. По-перше, загрози вже немає. По-друге, Хемсворт і Хатчерсон – це не харизматичні Свейзі і Шин. А по-третє, більш-менш схожих на реальну силу китайців в останній момент замінили, вгадайте на кого? На північних корейців. Зрозуміло, що студія хотіла мати прокат в Китаї, але так картина остаточно перетворилася на комедію і повне безглуздя. Американські критики розмазали «Червоний світанок» по стінці, підлозі і плінтусах так, як давно вже нікого не розмазували. Огидні спецефекти і безпорадна акторська гра виглядають гармонійно на тлі безглуздого сценарію. І єдине, чим може похвалитися режисерський дебют Дена Бредлі, це усілякі бійки і нечасті перестрілки, що й не дивно, оскільки до цього Бредлі займався роботою зі статистами і був другим режисером на екшн-проєктах. От, власне, і всі кінопрем'єри цього тижня. З вами була Юля. Хороших вам фільмів, приємних переглядів. Бувайте!